Привіт, малята! Всі ми знаємо, що у нас коїться в країні. І коли нас чатує якась небезпека, нам приходить на допомогу хто? Вірно, сирена. Вона сповіщає нас про будь-яку небезпеку. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати нашу сирену-рятівницю. Сирени попереджають нас про небезпеку. Вони можуть голосно вити або говорити. Вони бувають круглі, схожі на тарілку, бувають квадратні, з решіткою або схожі на інопланетну тарілку. Для роботи нам потрібно білий папір, пензлик, фарби чорна, червона та біла, серветки, щоб витирати пензлик, непроливайка з водою та клейоночка під папір. Розпочнемо роботу. Пензлик нам потрібно намочити у воді в непроливайці, рештки води зняти. Пробуємо на руці. Беремо спочатку чорну фарбу. Малюємо невеликий півкруг, а з однієї сторони його зарівнюємо і розмальовуємо. Це буде хвостик нашої сирени. Фарбу чорну змиваємо, пензлик витираємо серветкою, щоб не залишилось чорної фарби на іншій фарбі. Тепер беремо червону фарбу. Гарно макаємо пензлик у фарбу. Проводимо одну лінію від чорного хвостика нашої сирени до одного кінця паперу і до іншого, з іншої сторони. І з'єднуємо два цих кінчики одною лінією. Серединку замальовуємо червоною фарбою. Якщо ви помітили, що фарба закінчується на пензлику, ви знову макаєте пензлик у фарбу і розмальовуєте. Знову беремо чорну фарбу. Малюємо ручку нашої сирени. Витираємо наш пензлик, зробимо нашу сирену веселішою. Беремо білу фарбу і малюємо нашій сирені оченята. Використовуємо у малюванні очей білу та чорну фарбу. Малюємо вії
Ну і як же без ротика? Маленька посмішка нашій сирені. Ось така ось сирена-рятівниця у мене вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку ж саму картинку. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!